Друзі, усім доброго дня. По статистиці в Україні самий розповсюдженіший автомобіль – це Volkswagen Passat. Але по тій самій статистиці самий розповсюджений автомобіль в таксі – правильно, це Volkswagen Passat. Отже, сьогодні відео все про Passat. Volkswagen ра-та-та-та-та, ра-та-та-та-та, і капут. Нормально, машина хорошо. Для мене говніше. Ну, извините. Passat нормально. Ненормально то, что их мало очень. Коробка хорошо работает, если исправно. С мотором двухлитровым вообще бомба. Ну, плюшек там куча. Вот это вот единственный плюс, что она там напичкана. То есть там все, что хочешь. Сам лично видел Passat с пробегом 487 тысяч. Дизельный универсал, и он был живой. И он был не рекомендован, но он был живой. Ну, ездит долго, но я не люблю Passat, мое личное мнение. То есть, как бы это, я же дизель не люблю, низкое очень. То есть, садись я как на горшок, блин. В смысле нормальных, которые можно рекомендовать, которые с честным пробегом, с экологией, с сажей, там. Ну, а так нормально, тоже за дизель. Если шо. Эти ремни ГРМы, блин. Да нету там, в принципе, такого ужасного. Дороговато. Чуть-чуть. Дуже полюбляют их перекупы. Є заявка B7 Passat, але ми дивились спочатку машини до 14-го року, потім подивилися, що там нема чого ловить, додали всього $1000 і почали дивитися після 15-го. І коштів вистачило. Саме про це сьогоднішня історія. Перший автомобіль, він американець. Американці завжди, вони ушкоджені. Ми дивимося так, щоб були автомобілі не сильно ушкоджені. І цей екземпляр, перший до огляду, ну начебто не сильно ушкоджений. Дивимось спочатку його. На місці тут пластмаска, тут оторвана. І вже бодені стоїть на місці. Теж візорчик виїхав в цій часті. Покрашу. Є шпаклівки, так трошки ремонтувалось, його тут рихтували, десь 98, тут є шпаклівочка у нас, зазор уходить внизу, тільки не крашено, тут арка також відкрашилась, тут є шпаклівочка 550, 450, 770, і тут будет переходик. Эта арка у нее ремонтировалась, покрывалась. И 206, эти крылья также красились. Крылья тоже шпаклевались. 1600. Здесь тоже шпаклевалось. Получается, это крыло у нее тупое шпакло. Отже, підсумуємо. Враховуючи те, що ми бачимо, те, що у нас є безліч звітів по цьому автомобілю, ми не їдемо на нього дивитись просто так. Ми розуміємо, що там була ушкоджена одна сторона, але по факту вгашена інша. І ми розуміємо, що це вже було вгашено в Україні. Але, правда, ніде ми не дочекаємося і ніхто нам про це не скаже. Але ми маємо інший автомобіль. По ушкодженням він начебто непоганий, тобто не було сильних ушкоджень. Едем удивиться. Passat R-Line, который первый по приоритетности, с ударом вот сюда, напомню. Ну, сделан он себе, так скажу. Вот тут уплотнитель не на месте. Вот эта дверь будет шпаклеванная. Тут тоже зазорчик немножко гуляет. И тут вот есть царапина, тут есть скол. Тут тоже уплотнитель не на месте. Фары у нас. Такая даже бирка идет еще американская. Фары LED-ов. Ледовские 112-114, крыша у нас в родном окрасе 112-120-200-280-240-200, зазор чуть-чуть уходит, получается, наверное, всю сторону, да, красим. Дверка тут тоже шпаклеванная 600-600-500-300-380-660 473, 319, 207. Какого она цвета была раньше, эта дверь? Без понятия. А, вы ж покупали готовую, да? Тут шпаклевка не бьется. 1700, 1600. Тут тоже не бьется. Просто тут уже выпнуто. 623, 285, 241, 700,
1400-1200. Тут тоже перепыл до ремонта. Наверное, планка тут порихтована. Без обид, но тут дохера везде. Зараз я поясню, чому Іван, це класний фахівець з фольксвагенів, чому він не додивився цей фольксваген до кінця. Та там тупо нема що дивитися. На кожному кроці він вгашений, ушкоджений, і те, що заявлено, далеко не відповідає дійсності. Ну, про що ми мову ведемо, якщо степлером прибитий потолок до цього? Ну, тобто, зекономили навіть на цьому. Хоча потолок на цей Passat, він не вартує дорого. Його було б дешевше поставити новий або обшити заново, але не прибивати степлером і не гасити такий цінник. Але у нас є інший автомобіль. Значить, Passat, який смотрел я когда-то давно, до війни, але так що-то у нас з ним не вийшло. А тепер пояснюю, чому саме цей Passat, він цікавий для нас. Треба піти на декілька місяців назад, а саме на 8. 24 лютого, коли почались прильоти, і саме в цей день, під прильотами, Іван, наш фахівець з вибору автомобілів, дивився саме цей автомобіль. Він тоді зник з продажу. Ну, не буду пояснювати причини чому, але він зник. І зараз він з'явився знову. Попередньо ми цей автомобіль вже бачили. І якщо з ним за 8 місяців нічого не трапилось, то це нормальна пропозиція. Але так, чи це чи ні, зараз і з'ясуємо. Тут на капоті є такі підтучковані, слегка заметні царапини. От, припоминаю, да, ті моменти, от це тут. І основно глазом не сильно бросається. Тут є кольчик, тут на фарі є царапина, це фара родная. Либо желательно полирнуть і заклеїть бронепленку. В эту сторону у нас был удар. Красилось вот это крыло, вот эта дверь. Тут вот есть кольчик на арочке. Лобовое менялось. Капот, как бы, наверное, покрашивался, припоминаю. Тут есть легкие царапины под полировку. Но ее не мыли сейчас. Тут чуть-чуть дверка слегка выпирает. Надо, может, подрегулировать. Болтик этот крутился. Тут по зазорам все хорошо. По фонарям тоже все хорошо. Легкие можно подтычковать будет на торце. Скольчики незначительные. Тут есть пятнышко полированное. Зазорчик на капоте слегка неправильный. Тут он меньше, тут он чуть больше. Под лобовым стеклом есть такой, как называемый, мох, что ли. Тут есть легкая царапинка. Все уйдет полировкой без проблем. 105, 106, 114, 103, 106, 107, 128, 130. Легкие царапинки на крыше есть. Какое-то, как может, животное скатилось когда-то когтями, но это уйдет полировкой. Тут тоже что-то подмазано. Незначительно вот так вот. Какие-то косточки были. Типа дерево. Может, смола. Да, это под абрикосой. Она не мылась. Дверка перекрашивалась лаком. 164, 800. Вот тут есть немножко шпаклевки. 1100, 1800, 1900, 2, 2, 1700, 1300, 523. А тут дверка эта шпаклевалась. Понимаю, что крыло сместилось и дверку подрихтовали. Это крыло тоже крашено. А тут есть следы рихтовки такого характера. Не знаю, видно будет. Леночка, вот этот краешек, он рихтовался. Ну и капот также у нее окрашен. Есть мертвые зоны, датчики, дистроник у машины. На руле тут дистроник. Ремешок работает. Электрика. Валик надувается. Опускается. Тут все хорошо. По дверной карте. Маленький, незначительный, на телефоне будет страшнее, чем вживую. Коцки, но это все мелочи. Места в ней, конечно, много. Очень даже. Сиденье тут все отлично. Так, сняли защиту на моторе, сальник коленвала не течет, поддон тоже сухо все, полуоси все норм,
все сзади сухо. Турбина тоже сухая. Немножко тут вот есть сверху легкое запотевание на подводящем патрубке. А тут все хорошо. Пока там парни смотрят, еще тут появилась за это время такая вот вмятинка на этой двери. От сантиметра, грубо говоря, 10. Вот так вот. Я зафотографировал, и надо будет. Подовки спереди, правая шаровая, и левый передний саленблок переднего левого рычага. Требует замены. Отсутствуют хромированные элементы вот тут и вот тут. Тут есть трещинка, тут вот в этом месте, вот в этом месте. Стоечку стала поменять. Обе. Вот этот вот саленблок, вот это вот шаровая. Рычаг с разборки отдвигался по этому отверстию и по этому. Цей автомобіль був придбаний, цей автомобіль ми порадили, і цей автомобіль ми купили, цей автомобіль ми оформили. За 10 місяців, за майже 10 місяців, на ньому з'явилась одна маленька вмятина, ну як маленька, з'явилась вмятина додатково від користування цим автомобілем. Треба замінити йому шарову опору, треба поміняти стойку стабілізатора, треба обслужити, мається на увазі, поміняти рідини, мастило в двигуні як мінімум. Я би звернув увагу ще на тормозну систему. І буде він далі їздить і радувати свого нового власника. До речі, якщо ви є власником такого автомобіля або хочете придбати цей автомобіль, ми зараз пишемо інструкцію по використанню даного автомобіля. Мається на увазі, на яких двигунах, куди дивитися, що, скільки ходить. Ну, тобто буде такий великий, здоровий інформаційний випуск. Я думаю, десь, напевно, через тиждень, днів через 10 ми впораємось, зробимо і вам дамо його на подивитися. Ну, а на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока. На дорогах. На дорогах. Тепер точно пока. А що все погано? Пишемо.